Шановна пані президентка Європейської комісії, шановна Урсула, шановний пане президент Всесвітнього економічного форуму, шановні високоповажні учасники сьогоднішньої зустрічі, радий вітати вас всіх сьогодні на цьому поважному зібранні. Дякую організаторам Всесвітнього економічного форуму за цей майданчик, який ви сьогодні надали Україні, аби наш голос прозвучав ще потужніше. Повномасштабна війна, яку Росія розв'язала 24 лютого проти України, багато в чому стане новою точкою відліку в світовій історії. Росія не просто перестала бути надійним партнером, вона взагалі перестала бути партнером. Сьогодні путінський режим – це ворог вільного світу та миру в усій Європі і в цілому світі. Ми всі маємо усвідомити, що бізнес as usual з Росією закрито на багато років. Тому, користуючись нагодою, я закликаю всі без винятку міжнародні компанії, які все ще чомусь працюють в Росії, фінансують бюджет війни, вийти з цього ринку і припинити там роботу повністю. Зараз ваші податки там перетворюються на кулі і снаряди та бомби, які летять в українських людей та в українські міста. Сотні компаній вже посіли чітку позицію і пішли з російського ринку. Звичайно, короткостроково це означає втрати, але ті, хто вирішив залишитись там зараз, втратять набагато більше. Сьогоднішній світ ставить великі та відповідальні міжнародні корпорації перед вибором працювати в Росії або працювати в цивілізованому світі. Робити це і там, і тут не вдається можливим в умовах, коли майже 70% цивілізованого світу підтримують санкції проти Росії як покарання за цю криваву війну. Сірої зони більше немає. Обходити санкції через дочірні компанії чи реекспорт у треті країни видається не меншим злом, ніж залишатись на цьому ринку і платити податки в бюджет війни. Ми вдячні сотням міжнародних компаній, які пішли з російського ринку, незважаючи на погіршення фінансових звітів, скасування планів розширення. Ми так само вдячні вам, шановні друзі, які сьогодні присутні в цьому залі, за підтримку України. Зараз це для нас як ніколи важливо. Україна впевнена в своїй перемозі, а тому вже зараз ми розробляємо план відновлення нашої країни, який передбачає не просто відбудову зруйнованого. Ми хочемо побудувати нову європейську Україну з новими прозорими правилами, з імплементацією найкращих світових практик, цифрову країну зручну для людей та бізнесу, безпечно, економічно, сильно. І на цьому шляху ми потребуємо допомоги світу, коштів, інвестицій, ідей, нарешті віру в нашу державу, якою ми бачимо Україну майбутнього разом з нашими партнерами, яким ми вдячні за підтримку. Перше, економічно та політично інтегрованою з Європейським Союзом, безсумнівно. Тут хочу подякувати пані Урсулі фон дер Ляєн за її особисте лідерство в підтримці нашої держави у створенні відповідних фондів у підтримці фінансовій, у підтримці технічній, у підтримці зброєю, у підтримці політичній, без сумніву. Дякую. Друге, фундаментом майбутнього плану відновлення стане нова українська економіка, нова економічна модель, лібералізація, дерегуляція, діджиталізація – це основні компоненти, на яких будуватиметься бізнес-клімат в Україні. Третє, до війни ми багато говорили про партнерство держави та бізнесу в різних сферах, насамперед в інфраструктурі і енергетиці, і ця взаємодія значно посилиться і буде розширена. Тобто я веду мову про моделі державно-приватного партнерства, які ми лише розпочали до війни реалізовувати і будемо активно це продовжувати. Держава планує вкладати мільярди у збільшення видобутку газу, розвиток зеленої генерації та енергетики загалом, а також в розвиток нашого військово-промислового комплексу. Ми розуміємо, що Росія нікуди не зникне і після завершення війни залишиться нашим географічним сусідом. Тому проекти у сфері виробництва високотехнологічної зброї, проекти, пов'язані з енергетичною незалежністю та стійкістю, будуть максимально заохочуватись та підтримуватись нашою державою.
Ще два сектори, які стануть каталізатором для масштабної модернізації економіки – це глибинна переробка в агросекторі та металургії. Четверте. Наш уряд усвідомлює, які б не були вкладені через фонд відновлення, неможливо створити нову економічну модель без приватного капіталу та іноземних інвестицій. Тому ми будемо працювати з партнерами в Україні, аби вони видавали своїм компаніям державні гарантії на залучення коштів для інвестицій в Україну. Це також важливо. Такі гарантії дозволять інвестувати в реалізацію значних проєктів приватно-державного партнерства в Україні. Шановні учасники форуму, ми віримо, що нова Україна стане прикладом для всього світу. Швидке післявоєнне відновлення та економічне процвітання України стане нашим спільним завданням, а партнерство з Україною буде взаємовигідним для всієї світової спільноти, цивілізованого світу. Дякую, що ви підтримуєте Україну. Закликаю вас розглядати і вже сьогодні планувати інвестиції в Україну, ваші виробництва. Це точно буде цікаво і вигідно для ваших компаній, ваших колективів, ваших країн. Україна переможе, без сумніву. Слава Україні і дякую вам!